У суботу, 11 лютого, парафіяни Свято-Вознесенського храму скликали збори та перейшли до Православної церкви України. За цей перехід проголосували майже сотня людей. Автоматично це означає, що також священик УПЦ МП Віктор Мельничук більше не настоятель храму. Проте у Волинській єпархії УПЦ МП заявили, що вони не мають наміру переходити в ПЦУ. Такий допис опублікували на сторінці Володимир-Волинської єпархії. Священники заявили, що реальні парафіяни під час богослужіння однозначно заявили про свою тверду позицію і далі залишатися в лоні церковному під омофором блаженнішого митрополита Онуфрія. За недільну службу зібралося 365 прихожан, членів релігійної громади, вірних Українській Православній Церкві. Усі присутні одноголосно прийняли рішення залишитися вірним Українській Православній Церкві, йдеться у дописі. Прихильники Московського патріархату також зазначили, що на зборах за перехід у ПЦУ нібито голосували громадяни, які не відвідують сусідню церкву.